До 14-го року займався бізнесом. І в 14-му році, коли почалася Революція Гідності, поїхав в Київ на Майдан, був поранений. Після цього, коли побачив там смерті дітей, яких сам складав там на Майдані, вирішив, що потрібно щось змінювати в країні. Є така японська мудрість: хочеш змінити світ, обійди два рази свою хату. І я став сільським головою. Я завжди знав, що війна з Росією обов'язково буде, тільки не знав, чи за мого життя, чи це буде пізніше. Тому що це екзистенційний наш ворог. Або ми, або вони. Тому я зрозумів, що навіть не було ніяких думок не йти. Просто зібрався і пішов. Навчились рити окопи, бліндажі будувати, укриття. У нас дуже мало було людей, які були навіть в армії служили. Ми, не будучи військовими, ми ними стали. 24 лютого 23-го року. Це був важкий бій, тоді ми втратили багато своїх побратимів. Ніхто не злякався, ні в кого не було, як то кажуть, оцього мандража. Всі робили свою роботу чітко.